Минулої доби в Одеській області зареєстрували 350 випадків коронавірусної інфекції. Більшість хворих – одесити. У Міністерстві охорони здоров'я України повідомляють, що 17 січня від ускладнень хвороби померли 18 жителів Одеської області. Порівняно з попередньою добою, кількість летальних випадків зросла у 6 разів. Натомість побороти недугу змогли 553 людини. Однак досі хворіти продовжують понад 8 тисяч людей.